В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. Одна людина серйозно постраждала в результаті жорсткого зіткнення «Шкоди» і «Міцубіші» на Лісовому проспекті. За словами свідків, автомобіль «Шкода» їхав прямо по Братиславській, намагався проскочити на червоний сигнал світлофора. Він отримав сильний удар від автомобіля «Міцубіші Лансер», що повертав на Лісовий проспект. Після удару «Шкода» відлетіла на газон. В аварії серйозно постраждала пасажирка «Шкоди», яку забрала швидка. В результаті ДТП також було призупинено рух тролейбусів у цьому районі. А напередодні вулиць Здолбунівської та Рилуцького «Опель» з п'яною компанією вилетів на зустрічну смугу і зіштовхнувся в лоб із «Ауді». В результаті «Ауді» відкинуло в сторону. Постраждав її пасажир, якого було шпиталізовано. Наразі поліція з'ясовує, хто з трьох чоловіків, що були в «Опелі», сидів за кермом автомобіля. І ще одна ДТП щойно сталося на Надніпрянському шосе. Там зараз знаходиться наша журналістка Олена Якименко, і вона нам просто зараз розкаже подробиці ситуації. Вітаю, Руслан, і вітаю, студія. Зараз ми на Надніпрянському шосе, і біля мене стоїть пан Роман, який власник ось Тео Ланоса, який за моєю спиною, і він розкаже, трапилася от автотроща у 7:40, він розкаже, що саме було, і його погляд на цю ситуацію. Я рухався з моста Патона в напрямку метро Видовичів. На з'їзді з розвилки водій буса не помітив транспортний засіб «Ланос», почав перестраюватись вліво і прижав мене до бровки, ну і, собственно говоря, прочесав всю праву сторону. От ми бачимо, яке пошкодження у автівки, а безпосередньо бус білого кольору, який, от, власне, пан Роман вважає, що винуваті вони, ось вони теж за нашою спиною. І ми можемо ще показати ту сторону, Андрію, дотягнемося ми туди, ці автівки рухаються, це на Дніпрянське шосе, ще раз повторимо, вони рухаються у бік Поштової площі, і ви бачите, яка тянучка. Який ланцюг автівок, і хочемо побажати водіям бути пильними, дивитися уважно, і якщо є така змога, краще автівки залишати вдома і пересідати, використовувати метро і отримувати задоволення від життя. Руслане, Оно, я тобі дякую за таку детальну інформацію, а від себе додам, що фактично вся набережна, яка знаходиться на правому березі Дніпра, вона зараз у заторі або у тянучці, але от найпроблемніша дійсно ділянка – це там, де знаходиться наша Олена Якименко. На Дніпрянське шосе їде зі швидкістю лише 10 км на годину в бік оболоні. Що ж, давайте поговоримо про інші проблемні ділянки, а вони залишилися в першу чергу найсерйозніші на в'їзді в наше місто. Біля метро Академмістечку дуже-дуже серйозний здор. Лише 7 км на годину тут автівки їдуть. І давайте просто зараз подивимося на камерах онлайн, що там відбувається. Так, ми бачимо дійсно, що затор от зараз в бік Гостомельського шосе надзвичайно потужний, машини ледь їдуть, а от в напрямку кільцевої дороги машини їдуть набагато швидше. Тут затор вже розсмоктався. Що ж, поговоримо про ще одну ділянку. Я вже говорив вам про те, що на в'їзді в наше місто сталася аварія на Берес-Литовському шосе 44 хвилини. Тому затор практично, ну, дуже довгий затор перед в'їздом в місто. І давайте подивимося ще міст Святошин, традиційну проблемну зону. Що в нас там зараз? Давайте подивимося через камери. Бачимо, що дійсно затор абсолютний у бік центру, від центру натомість машини їдуть вільно. І ще одна проблемна ділянка – Голосіївський проспект в районі парку Рильського. Є у нас повідомлення, що зупинився тут автомобіль. Ну, я сподіваюся, що він вже поїхав, адже повідомлення старе вже годину тому. Давайте подивимося, що у нас на Голосіївському проспекті просто зараз. Так, бачимо, що ситуація тут вже значно ліпша, ніж була ще нещодавно. Машини їдуть, хоч тянучка все ще присутня. Що ж, друзі, такою ситуація зараз є в Києві з трафіком київським. Це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть, а ми з вами зустрінемося вже за 15 хвилин.